будуть підписниками Федора Рейтетовича, а також сайту wagnerman.ru. І це 27-й випуск відеоряду «Перекличка». І присвячений він, як ви вже зрозуміли, мої перші верховіні 4. Випускався даний мопед з 73-го по 76-й рік. І це другий мопед моєї колекції. Про його технічні характеристики я не буду повторювати, лише розповім вам, як потрапив цей мопед до мене. Був він куплений десь у 2013 році, навесні. Я рахую це дуже, дуже яскравим прикладом невдалих і покупок через інтернет. От даний скелет повністю не відповідав опису, ну, то, що мені прийшло на відділенні Delivery, тим, що було і у описі цього товару на сайті OLX. На той момент він називався Slando. Так, не OLX, це був, зараз він це OLX, а тоді він ще був Slando. По-перше, мені приїхав оцей скелет. Двигун, здається, там щось по запчастинам було. Не пам'ятаю, який двигун вже, здається, ША-57. Багато чого не вистачало. Задня шина була відсутня і частина кріплень також була відсутня. Я буквально там на відділенні, що мені вантажники допомогли, там з гайками, з болтами якось його скріпив докупи, і добре, що відділення десь 2 км від гаража, і якось доштовхав його до себе. Але от вам, хлопці, деякі тонкощі і негаразди при покупках через інтернет. Дана верховина 4 була перша в моїй колекції, і через свою некомплектність наступну я більш комплектну купив. З відомим роком випуску, ця без шильдику, невідомо року випуску модель, цей самий мопед. Але я його буду відновлювати і буду використовувати для щоденних покатеньок для себе. Технічні дані не буду розповідати, просто розповім вам, як він до мене потрапив. На жаль, з поганою репутацією людини, яка його мені відправила. Він мені там зробив знижку, потім повернув 50 гривень, але морально і на момент отримання я був дуже незадоволений. Але буду відновлювати цей мопед. Дякую всім за увагу. Це буде дуже короткий випуск. Дякую всіх російськомовним підписникам, що переглядають моє відео з субтитрами. На все добре. До побачення. Бувайте, друзі.